Триває реконструкція Берегівської центральної районної лікарні імені Бартолона Лінера. У лікарні активно тривають внутрішні будівельні роботи. Завершити їх планують в наступному році. Керівництво облдержадміністрації поспілкувалося з підрядниками щодо плану графіка виконання робіт та стану фінансування. В модернізований корпус Берегівської ЦРЛ закуплять нову діагностичну апаратуру. Тоді заклад відповідатиме усім вимогам сучасної медицини. Додам, що роботи ведуться у рамках президентської програми «Велике будівництво».